Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо малювати листівку на День Святого Валентина, яку ви зможете подарувати своїм друзям або батькам. Для початку я вам покажу референс, якого будемо малювати. Це ось така лапка, як вже побачили. Малювати ми будемо, звичайно, ж маркерами. У мене маркери Touch. Cool. У мене їх 80 кольорів, як гадаю, тут не багато кольорів, тут вистачить навіть 24 або 12. Також нам знадобиться лінер. У мене ось такий, або чорна ручка, яка не тече під маркерами. Ось така гумка на мене звичайна і олівчик. Бажано, щоб він був гарно заточений. Якщо ти перший на моєму каналі, підпишися і постав лайк, якщо тобі сподобається це відео і мій туторіал. Давайте почнемо. Малюнок не дуже складний, ми його намалюємо швиденько, але вийде він дуже милим та красивим. Давайте почнемо. Кожен колір в етапі буду вам пояснювати, на цьому листочку буду робити викраски і вам буду показувати кольори. У мене акварельний папір, просто половинка А5 формату. Малюємо ось тут знизу. Ось таку. Палички ось такі. Малюємо, це буде товщина нашої лапки. Тобто, якщо ви хочете товстішою, наприклад, малюєте свого котика, ви можете зробити її лапку товстішою. Якщо ви малюєте котика, або просто котика, як я, якого це ви не знаєте, ви просто повторюєте за мною. Малюємо пальці. Малюємо ось так. Це буде перший палець. Далі малюємо овал. Малюйте просто, щоб вони були схожі на один одного за розміром і за фактурою. Тобто, щоб у вас не був один палець дуже великий, а другий дуже маленький. І ось тут малюємо наступний палець. Якщо хтось не зрозумів, то пальці малюються дуже просто. Оце, мені здається, навіть дуже великим зробили ми з вами. Гадаю, ми швиденько, ось ми намітили з вами руку. Гадаю, це не важко було зробити, і ви швиденько з цим впорались. Якщо хтось не зрозумів, зараз на цьому листочку покажу вам. Ми з вами намалювали просто якийсь тут руку. Далі ми намітили ось тут овал. Ось тут овал. Ось тут отак. І ось тут палець. Тобто зовсім не складно. Це я показала для тих, хто не зрозумів цей етап. Руки можете ще трохи підкоректувати, щоб вам форма ідеально подобалась саме вам. Тепер малюємо кіхтики. Маленькими. Тут малюємо кружечок, це у нас буде подушечка лапки. Тут малюємо вальчик, і це у нас будуть плями на нашій самій лапці. Тут маленька пляма, а тут побільше можна її зробити. Готово. Ми з вами намітили лапку. Ось така вона нескладна за формою. Я гадаю, ви зрозуміли, як зробити. Ви просто малюєте, можете ось так зробити якось. Потім тут малюємо кіхтики. І все. Ну, тут лапку, звичайно, подушечку намалюєте. Вона вже буде рожевою. Тепер намічаємо сердечко. Сердечко бажано намітити різного розміру. Не старайтеся, щоб вони були з вами ідеально схожі на мої по розміру і по розположенню. Тобто, якщо вам подобається моє розположення, ви можете його згадати бажано. Якщо ви хочете прям зробити ідеальну листівку, ви не маєте робити її такою, як я роблю, щоб у вас вона відрізнялася все одно. Малюємо сердечко, зверху я зробила менше сердечко, воно трохи в мене іншої форми. Ми з вами намітили повністю весь малюнок, ми його зараз будемо будити. Мені здалося, що тут трохи пусто, і я додала ще декілька сердечок маленьких ось тут. Тут я присвітлила ці сердечки, щоб вони нам не заважали. Почнемо ми, звичайно, будете лінером 0,5, як я. Можете взяти 0,3, 0,2, який вам подобається. Мені в останній час просто подобається будити потовщіше. Малюємо кіхтик. Тут його також малюємо.
Тут він не доходить до кінця. Сердечки. Я ось так намітила. Я трохи змінила розположення сердечок. І витираємо гарно весь контур. Щоб у вас не було нічого видно. Тобто, щоб у вас був чистий він. Листочок сам. Тільки після того, як ви ввели, одразу вам кажу, почекайте декілька секунд, щоб чорний схватився, тому що так він у вас розтре гумкався. Ми виконали перші два етапи, залишився один етап, на якому будемо все оце прикрасу, оцю всю розфарбовувати. Можна прибрати, я покладу планшет поближче, щоб ви бачили відтінки. Тут у мене буде лежати листочок. Це на всякий випадок, друг переси, щоб не білий листочок, не спачок. Я візьму ще один листочок, ви можете його, звісно, не брати, але я його беру. Я тут буду вам показувати кольори, які буду брати. Ви можете його не брати, нагадую. А давайте почнемо, щоб не затягувати. У мене маркер, як я вам сказала, 80 кольорів. Почнемо з сердечок, тому що це найпростіше. Беремо 13-й відтінок. Він у мене малює ось так. Ним ми розфарбуємо сердечка. Як ви бачите, тут не сильно просто перепечатується. Якщо ви збираєтесь дарувати комусь цю листівку, то краще малювати, звичайно, на акварельному папері. Ті сердечка, які ми не зафарбували, ми залишимо їх білими. А тепер беремо ніжно-рожевий або фіолетовий. Я беру 9-й відтінок. І ним зафарбовую оце маленьке сердечко. А іншим відтінком трохи таким самим можна навіть взяти. Да, давайте його візьмемо. Зафарбовуємо цю подушечку. Можна було взяти, до речі, ще трохи світліше, але я вирішила взяти таку. Тепер нам треба вибрати відтінок сірого для того, щоб розфарбувати самі ці штучки. Нам треба вибрати між от таким відтінком. Давайте його візьмемо. Він, мені здається, найкраще сюди підійде. Зафарбовуємо. Це в мене, я нагадую, це в мене VG3. Тільки що в мене був 9-й. Перед цим, чи для червоного, я використовувала 13-й. От я іноді забуваю вам оголошувати кольори. Ви просто беріть схожі, тому що всіх набори маркерів різні, і відтінки там також відрізняються трошки. Тобто, якщо у вас, наприклад, від іншої фірми, у вас можуть бути відтінки взагалі інші. Тобто, якщо ви будете брати такий самий кольор, як у мене, він може у вас бути червоний або світліший. Світліші в цьому малюнку можна використовувати, а темніші я б не рекомендувала. Але якщо вам подобаються темніші кольори, яскраві, прям такі, щоб було насичено, можете, звичайно, їх брати, ніхто вам не буде заперечувати. В принципі, якщо подивитися на референси на нашу листівочку, то воно вже все готово. Але я хочу від себе додати деякі елементи, тому що мені здається, що трошки бліднувато. Беремо Джорджа 3. Ви можете взяти GG1, якщо у вас нема такого, світліший. І на руках, на пальцях, під цими штучками.
проходимось. Сердечки також можна туди знайти. Я зараз це зроблю з іншими сердечками, звичайно. Це я брала GG3. Тепер можна взяти, наприклад, четвертий. І ним, якщо у вас світліший колір, то буде краще видно. Так, візьмемо якийсь темніший, а то не видно зовсім нічого. Давайте візьмемо перший, щоб було хоч щось видно. Тепер беремо рожевий темніший. Якраз для рожевого можна взяти 17 або 18. Так, 17 беру. Тут тінь додаю. І на сердечку також. Все, наша листівка майже готова. Якщо у вас є бажання, ви можете ще зафарбувати фон. Або якщо ви хочете, ви можете фону зафарбувати, наприклад, різнокольоровими олівцями. Я гадаю, спробую, але якщо я спробую на іншому листочку, якщо мені не сподобається, я вам також цього показувати не буду. Видно вам, зараз я трохи колір пом'якше зроблю лампи, і вам буде краще видно трошки. Ось тут, якщо ви бачите, тут ніжно-рожеве. Ніжно-рожеве. Я готую, ми з вами зробимо ніжно-рожевим олівчиком, просто ось таким. Головне в одному направлінні. Можна, до речі, заходити на сердечки всі, окрім оцього біленького. Тепер нам знадобився цей листочок, тому що якщо б ми його не підкладували, у нас би був би на стіл в рожевий або наш. Те, що я підкладую, я під фон свій білий, цей листок був також рожевий. І виходить дуже цікава фактурка, тому що я взяла акварельний папір, як я вам наголошую. І він дає дуже цікавий відтінок. Завдяки цьому у нас вийшла ось така листівка, яку ви зможете вже 14-го або раніше лютого. Ви можете просто подарувати, наприклад, когось у ваших друзів день народження або подрузі своїй. Ось так вийшло. Напад не видно зовсім, але якщо я трохи зроблю світліше, трохи буде видно. А десь таким освітлення краще. Велике вам дякую за перегляд. Ось таку ми з вами намалювали цікаву, красиву листівку. Якщо ти додивився це відео до кінця і воно тобі сподобалось, то ти зможеш підтримати мій канал, підписатися на нього і поставити лайк. Не обов'язково не забудь поставити свій підпис на листівці, щоб було зрозуміло, що ця листівка зроблена своїми руками. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Нагадую, на цьому каналі відео виходять доволі часто. І ви зможете на безкоштовних от таких моїх майстер-класах намалювати і навчитися багато чому новому.